39 людей загинуло внаслідок масштабних лісових пожеж у Португалії та Іспанії. Там зафіксували близько сотні осередків займання. Португальський уряд оголосив надзвичайний стан і звернувся по міжнародну допомогу. Загасити полум'я заважає суха погода та сильний вітер. У Португалії вважають причину займання саме погодні умови. Тим часом в Іспанії впевнені, пожежі виникли через навмисний підпал. Поліція вже затримала кількох підозрюваних. Їм загрожує до 20 років за ґратами.